На вулиці Дорошенка уклали верхній шар асфальту, тож капітальний ремонт цієї дороги завершили успішно. Загалом на нього витратили близько 400 тисяч гривень. Завдяки цьому одна з найбільш складних для транспортного руху вулиця стала справді проїзною. Закінчується ремонт дорожнього полотна вулиці Дорошенка на ділянці від Мазепи до вулиці Сухомлинського. Іде влаштування верхнього шару, загалом 2040 метрів квадратних. Загалом на дану вулицю, на дану ділянку вулиці, тому що вона не вся від вулиці Довженка, ми будемо робити наступні роки, тому що там ще більш-менш таке задовільне дорожнє полотно. Потратили 1 400 000 гривень. Що стосовно тротуарів, по тротуарах ми плануємо в цьому році десь ближче до восени розпочати так само частково ремонтувати, влаштовувати тут тротуари, тому що тут передбачається вилив доріжки, озеленення, тобто необхідно буде робити такий комплексний проект благоустрою. Тому що на сьогоднішній день тут реально нема тротуарів, тут просто є такі напрямки для пішоходів. Як розповів депутат міської ради з цього округу Мар'ян Вагелевич, вулиця Дорошенка була однією з найбільш занедбаних ділянок міста. Тепер ж тут поклали нову дорогу і на часі бракування тротуарів та велодоріжок. Нещодавно закінчили роботи біля 9-ї школи та садочку Додарик. Там влаштовувались тротуари, гарно зробили, ще будуть тривати роботи. Планується міжбудинковий проїзд, дуже такий великий масштабний проєкт. Це вулиця Мазепи 177, 183, 179. Там буде вкладатися асфальт. До мене, як депутата міської ради, з численними проханнями вже декілька років зверталися мешканці цих будинків. Я обіцяв їм, що їх внесуть в титульний список. Цього року пощастило. Ці будинки були внесені в титульний список і будуть проводитись роботи. Ремонтні роботи тривають і поблизу. Наприклад, нещодавно закінчили благоустрій території поблизу загальноосвітньої школи № 9 та дошкільного навчального закладу «Додарик».